Нещодавно рятувальники спільно з працівниками лісового господарства провели перевірку, чи дотримуються громадяни правил пожежної безпеки на природі. Упродовж усього пожежно-небезпечного періоду вони проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з громадянами, які відпочивають на території лісу. У разі потреби лісівники складають протоколи про адміністративні порушення. Як і завжди, згідно правил пожежної безпеки в лісах України, всяке розведення багаття в лісі заборонено в пожежно-небезпечний період. Особливо осінню, значить, небезпечно розведення, так як вітри, сухість в лісу, вже нема зеленої трави стільки, скільки було, і вогонь швидко розповсюджується. Інженер нагадав, що в лісах існують спеціальні рекреаційні майданчики, створені для масового відпочинку населення, в яких передбачено розведення вогнища. Значить, не розкладати під пологом лісу, під гіллям, особливо в молодняках. Для забезпечення пожежної безпеки в Коростишівських лісах встановлені спостережні вежі із системою відеоспостереження. Зважаючи, що восени до лісу відправляється чимало грибників, рятувальники провели з громадянами відповідну консультацію, нагадавши про особливості збирання грибів та їх обробку перед вживанням. Відправляючись на відпочинок на природі, будьте пильними та дотримуйтесь усіх правил пожежної безпеки. Вікторія Хлань за матеріалами Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.